ранку ви дивитеся «Профілак», рубрику, де щовипуску я зміню професії. Щось зима мені вже трошечки набридла, тому я вже хочу весну. А як її потрібно закликати? Звичайно, що піснями. Тому сьогодні я буду учасницею народного хору, бо й привід є «Масниця на ночі». Сьогодні моїми колегами будуть дівчатка з народного ансамблю естрадної пісні «Луч». Пізніше я зміню колег, то вже будуть панянки постарші, але молоді душею. Аби я співала як соловейко, а не хропіла як Бетмен, потрібно розпіватися. Тому зараз ми з дівчатками народного колективу будемо розпівуватися. Ля-ля-ля-ля-о-о, ля-ля-ля-ля-о-о. Репчик який крутий, о-о, оу, ля-ля-ля-ля-о-о, оу, ля-ля-ля-ля-о-о. А та в зеленому, ота в вінку, то головна моя конкурентка, бачите, солоїстка. А мене що, запросили трошки пізніше, я щось не зрозуміла. Вони вже що, знають слова? Дівчатка вивчають якусь нову народну пісеньку, то витрачають на репетицію приблизно 2 години на день. За цей час вони проганяють пісню близько 20 разів, уявіть собі. Ой, господи, я щось відстала. Біля води зустрічаю, де жива вода. Мені мікрофон не дали, я співаю просто в скручений папер. На-на-на-на! Піснею вивчаю. Зараз я знаходжуся у наймолодшому хорі Сєвєродонецька, народному хорі «Надія» разом із цими класними дівчатками. Ми сьогодні співаємо пісні, які будуть закликати весну до Донбасу. Коло гречки лобода, не кумкуло від кохання, воно лихо не біда. Гей, лихо не куда, гей, лихо не біда, нема краще, веселіше, я козачка молода. Момент істини. Зараз на сцені будуть поєднуватися два колективи, два покоління, з якими я репетирувала. Мої очі круглі від того, що я дуже боюся, що можу не вписатися у цю картину, адже слова я так і не вивчила, з рухами ви бачили взагалі, що тільки на Бога. Господи, допоможи мені. Що я роблю? Я налаштовуюся на виступ, бо веснянки співати без душі неможливо. Якщо буду співати без позитиву, весна десь затримається. А так швидше, швидше вже приходь, бо холодно. Фух, пішла. То співай, моя родина, що вечірно у родину. Масляна, масляна, масляна. Масляна. Поєднувати покоління виявилося дуже важко. Ми ж репетируємо десь другу годину. Господи, ми співаємо цю масляну вже другу годину. Господи, коли це закінчиться? Масляна. Масляна. Я пішла знову на сцену. Поклоняйтесь сами. Ей, клас! А ви взагалі там щось бачите? Щас нет. Кажу, щас нет.
Фух, нарешті ми заспівали так, як потрібно, і можна вже стверджувати, що ми готові до виступу, який відбудеться у неділі на головній площі Сєвєродонецька, де ось ці чудовенні колективи будуть вітати усіх із Масницею. І я вас теж хочу привітати. Радійте Масниці, бо весна скоро. Це був майже весняний профілак. Дивіться Донбас Лайт. Побачимося.